побачити Париж і отримати нові оборонні пакети, підписати домовленості щодо співпраці та спільного виробництва зброї. Цього тижня Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном та Джо Байденом. Українського президента запросили на урочистості з нагоди 80-річчя висадки союзних військ у Нормандії, події, що змінила хід Другої світової. Докладніше про оголошені під час символічного заходу домовленості, що мають пришвидшити зрушення і у цій російсько-українській війні. Далі в нашому матеріалі. Поважна річниця важливої події. Цього тижня світові лідери зібралися у Франції на урочистості з нагоди 80-річчя висадки союзників у Нормандії. На пам'ятні заходи запросили й делегацію на чолі з Володимиром Зеленським. Тема війни в Україні залишається у центрі уваги, особливо, коли йдеться про європейську безпеку. Її обговорювали на двосторонніх зустрічах. Французький лідер вкотре підкреслив важливість підтримки Києва. Окрім цього, оголосив про постачання першої серії винищувачів «Міраж-2000» та початок підготовки пілотів і механіків для їхнього обслуговування. Зараз у нас новий етап співпраці. Це не тільки про надходження французьких бойових «Міраж», які дозволять Україні захистити свою землю, свій повітряний простір. Відзавтра ми запускаємо програму, за допомогою якої зможемо навчити пілотів і передати ці літаки до кінця року. Ми створюємо цю коаліцію з іншими партнерами. Франція дала зрозуміти, що повністю укомплектує та навчить персонал авіабригади. Тренування відбуватимуться на французькій території. Разом з тим, Париж працює над створенням коаліції партнерів, готових відправити в Україну своїх інструкторів. Загалом планують вишколити 400 тисяч українських військових. І це в жодному разі не свідчить про зацікавлення Франції в ескалації, наголошує Макрон. Це законний запит, і він відповідає тому, що ми завжди робили. Задля ефективності ми хотіли би мати коаліцію. Кілька наших партнерів уже дали свою згоду. І з поваги до них я не скажу вам, що Франція зробить це сама, бо я вже знаю, що ми не одні. Окрім того, президенти Франції та України уклали угоду про створення фонду у 200 мільйонів євро. Ці гроші отримують підприємства, які інвестуватимуть у відбудову критичної інфраструктури України. 60 мільйонів підуть, зокрема, на енергетику. Також підписано договір з французько-німецькою оборонною компанією, що дозволить ремонтувати в Україні артилерію та виробляти набої. Ми цінуємо нашу економічну співпрацю з Францією і домовленості, зокрема, про спільне виробництво зброї. Сьогодні є підписані угоди щодо цього і будуть ще підписані угоди. І серед іншого ми домовились про відкриття в Україні офісу КНДС французької компанії, разом з якою ми будемо виробляти в Україні боєприпаси для артилерії 155-го калібру. Насиченим було і українсько-американське спілкування. Президент Джо Байден, що також прилетів на урочистості, зустрівся з Володимиром Зеленським. Він відзначив мужність українських оборонців і вибачився за затримки з фінансуванням допомоги у Конгресі. Я перепрошую за тижні невизначеності щодо фінансування. Ми мали проблеми з ухваленням законопроєкту, який повинні були прийняти для отримання грошей. Деякі наші дуже консервативні члени затримували його, але ми нарешті зробили це. І відтоді й до сьогодні я оголосив про 6 пакетів допомоги. Сьогодні я також підписую документи про додаткову підтримку на 225 мільйонів доларів. Цей пакет міститиме допомогу відновленню української енергетики, а також ракети для ЗРК, боєприпаси, міномети, бронетранспортери та патрульні катери. Байден підкреслив, стійкість, з якою українські сили відкинули російських окупантів з Харківщини, укотре довела – українці непереможні. І запевнив, США підтримуватимуть Україну і надалі. Дуже важливо, щоб ви залишалися з нами. Ця двопартійна підтримка Конгресу. Дуже важливо, щоб у цій єдності Сполучені Штати Америки усі американці залишалися з Україною, як це було під час Другої світової війни. Ми розраховуємо на вашу постійну підтримку пліч-опліч. Дуже дякую. І цей великий пакет, який був підписаний, підтриманий і проголосований, це необхідно для відчуття нашого народу, що ми не самі.
На двосторонніх зустрічах президенти обговорили і майбутній саміт щодо української формули миру у Швейцарії. Свою участь у ньому підтвердив Еммануель Макрон. США представлятиме віце-президент Камала Гарріс. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.